Доброго дня, дорогі друзі! З вами програма «Трофей на морі». Сьогодні ми приїхали половити зимового окуня. Криги у нас немає, як ви бачите, але це не причина для того, щоб бути вдома і не рибалити. Якось влітку ми знімали програму, ми ловили з цим молодим чоловіком навесні, так, у травні ловили ставриду у вечірній час вночі. І Андрій, до речі, цей товариш не вперше у нас в кадрі, Андрій вперше ловив ставриду і сказав, що він відіграється на своєму полі по хижій рибі. Окунь, судак, щука – неважливо по хижій рибі, тому що навичок морської риболовлі тоді на той момент у нього не було. Ми після цього прекрасно половили весь сезон, і він каже, я все одно відіграюся на своєму полі, ти тільки запроси на риболовлю. Я знаю це місце, куди зараз ми приїхали. Це один із каналів, котрі виходять в річку Дністер. І сюди на зиму заходить окунь. Він тут зимує, якась кількість тут завжди знаходиться. І причому особи такі, пристойних розмірів потрапляють. А півкіло, 700 грамів – це не рідкість, тому я, знаючи і пам'ятаючи, що все ж таки людина мені має віддати алеверди по хижаку, я запросив його на риболовлю і сказав, час прийшов, погнали. Він з задоволенням погодився і скажи мені, будь ласка, як твоє бачення сьогоднішньої риболовлі, що ми тут сьогодні будемо робити? Будем экспериментировать с приманками, с проводками. То есть окунь уже пассивный, возможно, и пассивные приманки разные. Силикон? Силикон. Попробуем, конечно, и воблеры, но больше я верю в силикон. А тепер, як кажуть нам, Боже, поможи, ви дивіться, а я дуже надіюся, що ти сьогодні обіграєш мене по хижаку, по прісноводному хижаку, але я все одно буду буцатися, буду впиратися, я буду кусатися, щипатися, борсатися, але я все одно сьогодні буду рибу ловити, як би ти цього не хотів, а ви в процесі всього цього дивіться, як це буде виходити, ми вам покажемо, які приманки будуть використовуватися, теж покажемо, проводки, нюанси, все це буде показано сьогодні. Дивіться, ми хочемо дуже швидко почати ловити рибу, тому що світанковий час, зараз має бути вихід хижака. Дивіться нас, дивіться, що буде далі. Хвоста не чешує. Ми приїхали сюди затемно і для того, щоб це місце досить відоме серед спінгістів, і для того, щоб зайняти місце і не пропустити цей світанковий час, ми приїхали і ще було темно. І доки нав'язалося, доки обговорювали все, на що ми сьогодні будемо ловити, вже настав світанок і вже якісь закиди ми зробили, для себе визначилися. От хлопці прекрасно зараз працюють силіконом, це вже ви бачили. І у мене на силікон поки що не лагодиться нічого. Я першу рибу спіймав на воблер, це був невеликий окунець. Ми не за ним сьогодні приїхали. На воблер у мене все-таки була сьогодні риба. Я надіюся, що трохи пізніше я переключуся все-таки на силікон. Як це буде відбуватися, буде дивіться, але поки що так. Погода дозволяє, хоча обіцяли сьогодні увесь день дощ, але його немає, слава Богу. Вітер теж такий помірний, риболовів не спостерігається. Дивно, чому не розумію взагалі, субота, нікого немає. Можливо, щось вони знають, але ми все одно свою рибу сьогодні спіймаємо і вам це обов'язково покажемо. В общем, друзья, мы уже где-то 2 часа на водоеме. И клев идет вовсю. Сейчас на рыбалке очень хорошая, как для предновогоднего сезона, времени года, я не знаю, как правильно это назвать. Середина декабря, 15 число. Уже 3 щуки, где-то 6-7 окуней. Вот таких от маленького до грамм так 300, наверное. В общем, рыбалка хорошая, рыбалка нравится. Ловится у меня в основном на силикон, пассивка. 2,5-3 дюйма в таких провокационных цветах. Салатовый, синий, зеленый. И на маленькую огрузку 3-4 грамма. Будем дальше экспериментировать с проводками, с приманками. Будем дальше ловить рыбу.
окунь досить неактивний. Зараз от у мене за спиною Ігор сказав: хлопці, щось гарне, а насправді він тягне корча. Ні, це не корч, це якийсь шматок сітки. Отже, все ж таки, коли у нас все це закінчиться з цим браконьєрством? Господи боже мій, як це все набридло, якщо чесно. Ну, повертаюся до теми про сьогоднішнього хижака. Він, на жаль, у цей світанковий час, як він був, проявляє себе дуже і дуже пасивно. Як Андрій і говорив, швидше за все, що треба переходити з воблерів на пасивний силікон, якийсь у розмірі 2,5-3 дюймів. І з великими паузами намагатися його вмовляти, тому що він тут є. Він тут є, я тут не перший рік ловлю. Як то кажуть, клює вчора і завтра, але тим не менш, якусь рибу ми сьогодні маємо спіймати, вже спіймали. Але ось щось залікове, красиве, під півкіло і вище, поки що нас ігнорує. Але можливо, я знову ж повторюся, трохи пізніше, якщо сонечко покажеться, вода досить каламутна. Треба якийсь силікон ставити, все-таки більш провокативний, якихось кольорів, шорт-трес, чи не знаю, як щось яскравіше, моркву, можливо. Будемо вмовляти, нас тут троє, і ми в тільняшках. Так, знімаю я воблерок. Я буду переходити на силікон. Силікон треба швидше за все ставити якийсь дуже маленький, тому що нібито як великим окунем зараз і не пахне, а всі ці матросики, трохи більше матросиків, котрі клюють, ймовірно, що більше будуть реагувати краще на силікон розміру якогось зовсім малесенького. Я вже обійшов цю затоку з іншого боку. Вон хлопці стоять там, намагаються щось ловити, щось клює. Я вирішив обкидати з цього боку. Можливо, я обриблюся, але поки що в мене результати дуже плачевні. Немає ні тичка, ні натяку на клювання. Хоча я бачу, біль гуляє, хоча її ніхто не ганяє. Але ось такий маленький якийсь мальок, якась там синичка плаває, невеличка рибка. Досить така себе привільно почуває, значить хижак у той кількості, яка нам потрібна, відсутня, або він просто дуже пасивний. Є надія, що все-таки до обіду розклюється. Будемо підбирати ключика. Що, власне, зараз і зробимо. Граємося вагами, граємося кольорами, граємося типами приманок. Поки що все дуже складно, але на те вона і риболовля все одно краще, ніж вдома на дивані. Загалом, як тільки змінив тактику лову і нав'язав відвідний повідок, вантажик 5 грамів, флюорокарбоновий довгий повідок, червоний гачечок і пасивочку залишив одразу ж клювання. Правда, окунь це ні про що. Бачите, який він нещасний, але заковтнув. 2,8 дюйми, заковтнув повністю туди. Я зараз спробую його обережненько звільнити від гачка і викинути у воду. Нехай живе, росте. Наступного року нас буде тішити розміром. Ось черговий закид і знову супер-пупер мегабас. І знову, ну, давай обережненько, щоб я так тобі око не пошкодив. Я тебе звільню і відпущу. Не за оцим дивом ми сьогодні їхали сюди, не за оцим. Подивіться, як він позує вам, і повночок, і лякає, зябра відкрив, кришки. Ось чергове диво природи. Ось. Знову спрацював монтаж відвідний повідок. Ось це той самий пасивний силікон. І уже приблизно зрозуміла картина сьогоднішньої риболовлі.
Стоїть він у товщі води, не хоче атакувати приманку з дна. Тобто його джиг зараз не влаштовує. Виходить, що він дуже-дуже пасивний. І силікон цей просто у товщі води, враховуючи, що він не обвантажений, у товщі води силікон десь там стоїть і хитається. Я роблю дуже повільну проводку, і він, можна сказати, от зараз цей сів взагалі без клювання. Він як панчога натягнулася на цю приманку. І я вже коли робив черговий підрив оснастки, я вже зрозумів, що там сидить риба, тому що пішла натяжка. Спочатку подумав, що там трава, але виявилося, що там знову маленький матросик. Маленький окунець. Я його відпустив. Все-таки це місце мені сьогодні здивувало не дуже приємно. Такої риби тут не було ніколи. Але, самі розумієте, це риболовля. Тут ніхто нічого передбачити не може. І ще й дощ пішов. Скільки це все буде тривати, не знаю, але поки що ще трохи повпираємося. Екземплярчик веселіший за попереднього, але все одно не те. І губа, зверніть увагу, порвана, у когось вже клював і зійшов. Можливо, от сьогодні у Андрія була купа клювань холостих, трохи тримав рибку і вона втікала. Ну, можливо, ось цей товариш і був. Ой, як зарядив гарно дощик, ой, яка краса, грудень місяць, це ж мрія. Я все життя мріяв приїхати на риболовлю у грудні, щоб валив дощ такий. Я стояв і ловив от таких от окунців. Просто можна очманіти. Вона здійснилася нарешті, ура! Пішов дощ! Окунь дрібний клює, краса! Друзі, всі на риболовлю! Дуже маленький окунець. Але поки дощ припинився, давайте поговоримо про оснастки сьогоднішні і про приманки. Ми сьогодні з Андрієм використовуємо на цій риболовлі. Що я сьогодні використовую для ловлі окуня? Лайтове вудилище, воно в мене до 12 грамів. Чому до 12 грамів? Тому що я сьогодні не розраховував ловити дітей окуня, я все-таки був налаштований на важку артилерію, але тим не менше у Андрія і такий самий комплект, як і у мене, і він іще взяв ультралайтове вудилище до скільки грамів? Ну, Андрій ще реаліст, поэтому я спінінг до 2,5 грам. До 2,5 грамів. Він використовує дуже легкі ваги, досить дрібний силікон, але перед тим, як почався дощ, я дуже довго не міг відійти від нуля. Я спіймав всього-навсього одного окуня на маленький воблер 65 мм. І все, після цього було велике затища. Я перепробував джиг-риг. Перепробував Токіо ріг. Звичайний джиг. І у мене лишився один туз в рукаві, це відвідний повідок. Як тільки я його поставив, я одразу ж поспіль спіймав штук 6-7 рибок. Рибу достойної сьогодні поки не було. Що у тебе в пріоритеті? У меня в приоритете 3-4 грамма. Класика. Классика. Пассивка 2,5-2,2 дюйма. Такие личинки, червячки. Ну ти зі старту мене добре обловив. Ну со старта у меня прям... У тебе ще 4 щучки було. И пятая сошла. І 5 зійшла. А я, як то кажуть, пас задніх, доки не поставив відвідний повідок. Але, дорогі друзі, дивимось, що зараз зробив Андрійко. Андрійко зробив відвідний повідок. А чому? А потому что... Джиг заглох. І от доводиться умовляти тепер на відвідний повідок. От якби отака інформація на даний момент. Ніколи не зневіряйтесь, навіть якщо риба припинила клювання. Знаходіть якісь варіанти, у будь-якому випадку впирайтесь і буде результат. Що ми сьогодні робимо? Нас ні дощ не налякав, ні те, що риба рот закрила.
Не налякало, нічого, обійшли всю цю сковорідку, з різних кутів атакували. Цю рибу. У будь-якому разі не сиділи, знайшли, не зневірились. Дождь починається. І знову дощ починається. Ну що, я вважаю, що Лаверди ти мені сьогодні віддав у повній мірі. Гра у відповідь відбулася. Я визнаю, ти мене сьогодні обіграв і за якістю, і за кількістю. І причому пішов у відрив з самого ранку, доки я грався з воблерами, ти вже 2 щуки спіймав. І окуні були достойного розміру, правда, не такі, як хотілося б, але найбільше сьогодні це були у тебе. І у Ігоря ще пару штук. У мене сьогодні була одна суцільна матросня, трохи більше, трохи менше, але насправді це так і не важливо. Риболовля відбулася, і чому я дуже радий, насправді все красиво. І розкажи мені, будь ласка, от сьогодні роботу над помилками, що ми правильно робили, а що неправильно. Что мы неправильно делали? Мы мало двигались. Мы, на самом деле, зациклились больше на одном секторе. И облавливали его хоть с разных сторон, но как бы все в пределах одной зоны. Надо было больше гулять, больше искать. Ти маєш на увазі, по каналу треба було пройтися? Передвигаться немного. Ну, бачиш, і погода внесла свої корективи. То дощ, то вітер, то нормальна погода. Тільки зберешся пересуватися, одразу там злива, ви бачите, до сих пір усі мокрі. Я вважаю, що в будь-якому разі програма відбулася, виїзд був чудовий, все було красиво. Риба капризувала і з закритим ртом своїм усіляко намагалася нас ігнорувати, але ми підібрали ключика. А ключик сьогодні був відвідний поводок. Це у мене, а потім і у Андрія. У тебе він не дуже добре спрацював? Не, он у меня вообще не сработал. Взагалі не спрацював. Тобто ти знову на джиг переходив. Зрозуміло, у мене все добре було з відвідним, риба була, розмір не тішив. По розміру сьогодні мінус, по клюванням сьогодні теж мінус. Що хочеться відзначити? Ну, великий плюс в тому, що риболовля поганою не буває. Погана риболовля, якщо ти не поїхав на неї, оце дуже погана риболовля. Виїзд, вважаю, відбувся, усе красиво, усе чудово. Спасибі, що ви нас дивитесь, спасибі, що ми робимо для вас те, що вам подобається. Виїжджаємо. З вами була програма «Трофей на морі». Дивіться нас, підписуйтеся на нас. До нових зустрічей!